Геннадій Корбан програв суд проти громадської організації, що зробила розслідування про ремонт вулиці Курчатова. Справу розглянули у трьох інстанціях. Верховний суд України своїм рішенням підтримав активістів. У матеріалі вони стверджували, міський голова Борис Філатов та Геннадій Корбан пов'язані з фірмами, що вигравали тендери на ремонт доріг на великі суми. Як приклад, вулиця Курчатова, де на початку цього року була проблема із плиткою, вона просто не трималася на тротуарі. Тоді заступник міського голови Михайло Лисенко пояснив ситуацію так. Подрядчик в обов'язковому порядку за свої личні денежні средства встановить всі появившиеся проблеми. На весь капітальний ремонт у нас гарантія 5 років, і подрядчик виконує за личні средства. Ми зверталися до міської ради з проханням прокоментувати постанови судів, але прес-служба міської ради нам повідомила, що вони поки що утримуються від таких коментарів. Більш детально про розслідування та про сам юридичний прецедент будемо говорити із адвокатом Василем Підлужним. Отже, пане Василю, я вас вітаю. Доброго дня. Дивіться, було розслідування і пропоную поговорити про нього більш детально, тобто з чого все починалося. Так, громадська організація, платформа «Громадський контроль», вона фактично проводить, ну, вона постійно проводить якісь розслідування відносно діяльності органів державної влади та місцевого самоврядування стосовно витрачання бюджету і таке інше. Ну, ми всі знаємо, що вони брали участь там у запуску системи «Прозоро», і тому дуже, так би мовити, прискіпливо дивляться на всі тендери і на інші речі. В результаті, наскільки я розумію, аналізу даних тендерів було виявлено певно пов'язані між фірмами, які виграють дані тендери, а також які є конкурентами відповідних тендерів. Ну, я розумію, проаналізувавши корпоративний зв'язок, тобто зв'язок між засновниками, власниками фірм, директорами та іншими особами по цим питанням, вони виявили певний зв'язок, який в результаті всього вивів їх на, скажімо так, керівництво міської ради та Корбана Геннадія Олеговича. Ну, після того, як ви оприлюднили ці матеріали, пан Корбан, а точніше його адвокати, подали на вас суд. Так, наскільки я розумію, і просила сторона, наполягала навіть на спростуванні всього того матеріалу, що було оприлюднено. Да, дивіться, дійсно, після публікації, ну, вони не відразу подали в суд. Спочатку було декілька адвокатських запитів відносно надання певної інформації, підтвердження певних відомостей, хто оприлюднив. Ну, таке, ну, тобто, підготовча певна робота перед тим, як подати позов до суду. Щоб знати, до кого позиватися. Ну, так, щоб знати, до кого позиватися. Ну, там, скажімо так, не будемо вдаватися в юридичні тонкощі цього процесу. Там були певні недоліки, в результаті їм це нічого не дало, і вони звернулися вже безпосередньо до суду з цим питанням. Ну, паралельно вони ще направили, я думаю, близько 40 різних запитів, абсолютно різних, від громадських об'єднань, від адвокатів одних, других, третіх. Ну, тобто, там дуже велика була робота проведена. По декільком особам вони навіть зверненням намагалися притягнути керівника громадського контролю Романюкова до адміністративної відповідальності за ненадання відповіді. Ну, в процесі також наша компанія захищала їх інтереси. І в результаті цих сідій ми змогли відбити не тільки нападки на сам громадський контроль, а ще й по всіх запитах, по всім діям, які були зроблені. Тобто жодний процес в результаті не було виграно. Тепер стосовно основного позову. Так, основний позов стосувався спростування, як на думку позивачів, недостовірної інформації в частині публікації, яка там стверджувала про наявність пов'язаності між фірмами та радником Дніпровського міського голови та й міським головою загалом. Позивачами там було зроблено навіть декілька там досліджень, одне експертне, інше взагалі експертизу було проведено, чому на їх думку там це є там негативно впливає і чому це повинно там бути спростовано, що це є неправда, наприклад. Ну і теж надавали певні документи. Ну, процес в першій інстанції був доволі тривалий, він, мабуть, місяців 8 йшов, 9. Дуже цікавий процес. Юридичний супровід опонентів був від компанії Barristers. Ну, тобто, теж відома компанія. Ну, хороші юристи, нічого не скажеш. Дуже приємно було працювати з хорошим опонентом, так би мовити. Ну, в результаті в липні минулого року, в липні цього року суддя Кіровського районного суду Каталікян
виніс рішення, і ми виграли по всім позиціям. Тобто суд першої інстанції фактично сказав, що перша, межі критики публічної особи є ширшими, ніж за звичайну особу. Тому, в принципі, казати про те, що ми повинні там 100% щось довести, це неправильно. Ми маємо право на певний розсуд, на певну критику. Ще він спростував експертизу, що вона там неправильна, там дослухався до наших доказів. Доволі цікаве рішення з точки зору таких позовів. А не лише цікаве, а й сміливе? Чи... Ну, і сміливе. І сміливе, так. Да. Я б сказав би і сміливе. І там ще в ході розгляду були цікаві речі. Наприклад, в процесі розгляду суддя задовольнив клопотання, яким зобов'язував сторону іншу, наше клопотання, надати відповіді на певні питання. Ну, теж це у нас в межах нового процесуального кодексу. Доволі цікавий був інститут, і дійсно було зобов'язано, відповіді були надані. Ну, теж доволі теж сміливо, я вважаю, і теж цікаво з точки зору процесу. Ну, адвокати люблять процес. Що тут не скажеш? Ну, і наскільки я розумію, так, маємо рішення суду першої інстанції, да, все гуд, але да. Починається апеляція, наскільки да, я розумію. Ну, да? Далі нам приходить вже текст апеляційної скарги. Ми бачимо, що там вони посилаються на певні моменти, на які вони вже посилалися в першій інстанції. В принципі, нічого нового, критикують рішення. Ну, ми розуміючи, що ми ж хочемо брати участь активно, ми пишемо там відзив на цю апеляцію, просимо суд розглядати з нами цю справу. До речі, представники позивача теж просили розглядати з ними. Але суд чомусь їхні клопотання відхилив про розгляд з ними, а наше клопотання навіть не розглянув. Тобто просто розглянув в письмовому провадженні. Ну, це така новела процесуального кодексу, відповідно до якої суд розглядає без виклику сторін. Яка не забороняє, ні, не забороняє. Це тобто, одна з процедур. Так, да, так, ну, добре. В певних випадках. Тобто не у всіх випадках суд може так проводити засідання. Ну, розглядати справу, точніше. В даному випадку, ну, чи міг, чи не міг, питання спірне, але суд його ухвалив. Окремо ми це питання не оскаржували в Верховному суді, ми оскаржували лише по суті. Тобто, якщо не помиляюсь, в жовтні місяці виходить таке рішення, ми бачимо, що воно таке, ми бачимо, що там воно абсолютно нам не зрозуміле, з точки зору ніяк логіки, ніяк юриспруденції, нам не зрозуміло, чому воно таке. Тому що в результаті повністю скасовується рішення суду першої інстанції, повністю. При цьому задовольняються лише частково позовні вимоги, тобто вже не зрозуміло, чому ти скасовуєш повністю, але при цьому задовольняєш частково, ну, тобто вже якась іде... Незрозуміло тут в даному питанні. Ну, якийсь, ну, таке буває, ну, дуже рідко, і воно повинно бути дійсно якось належним чином обґрунтовано. Тобто мені було особисто мені не зрозуміло, чому так. При цьому повністю задовольняються правові вимоги позивача щодо правової допомоги. Вони ще хотіли з громадської організації стягнути витрати на правову допомогу на їх адвокатів. Вибачення там теж да, там є, і один, передбачене і було, там суда, чеж, гідність, да. все ну, ж... Суд апеляційної інстанції фактично задовольнив частково позовні вимоги позивача і зазначив, що є необхідність спростувати один абзац. Навіть не цілком абзац, а тільки частину. І в цьому абзаці ну, визнав недостовірну інформацію і просив спростувати, зобов'язував спростувати. Що це за абзац? Глядачам буде цікаво. Я вам чесно скажу, я навіть це не дуже зрозумів, чому саме цей абзац. Суд апеляційний, ну, рішення суду, його постанова на це відповідь не дає. Тобто з місту не зрозуміло, чому саме цей, а не інший. Тобто вони зазначили, що ми повинні спростувати там абзац, який там, по-моєму, він був останнім. І ну, його зміст ну, не мав істотного, так би мовити, істотної ваги в публікації. Ну, наскільки я розумів суб'єктивно ці всі речі. Тобто там був абзац відносно того, що, можливо, сестра позивача була колись засновником якоїсь фірми, яка там опосередкована, пов'язана там з конкурентом. Ну, коротше кажучи, ну, доволі там неважливий, на мій погляд, по змісту момент. Тому що, ну, в принципі, ну, була засновниками, була. Тобто, що тут спростовувати? Ну, добре, і що далі відбувається? Це далі? Жовтень. Це жовтень. Ну, я ж здивований. Ну, ми дізналися майже відразу про відповідне рішення суду. Відразу подали клопотання, просили виправити описки відносно цих моментів, що воно незрозуміло. І відразу написали касаційну скаргу. Дуже швидко ми її написали, тому що вважали, що питання важливе, надважливе. І, в принципі, там, мабуть, і тижня не пройшло, як ми отримали рішення суду, ми вже направили касаційну скаргу. І суд вже, по-моєму, 1 листопада відкрив нам провадження.
Тобто, ну, достатньо швидко. Дуже швидко. Як до Верховного суду, мабуть, вони почитали касаційну скаргу, зацікавилися питанням і дуже швидко прийняли рішення і розглядати. Ну, вибачте мене, у нас рішення Верховного суду датоване 18 грудня. А Верховний суд теж розглядав в письмовому провадженні. Ну, Верховний суд... Не залучаючи. Ні, не залучаючи. До речі, наші опоненти теж подали касаційну скаргу. Тобто, не тільки ми скаржились на рішення апеляції, а ще й опоненти. І в результаті півтора місяці від дати відкриття провадження, і Верховний суд вже виносить остаточне рішення. Ну, який його зміст? Його зміст, по-перше, він задовольнив нашу скаргу в повному обсязі, скасував рішення апеляції, залишив в силі рішення першої інстанції. Тобто, фактично, погодився з суддею Коталікяном у Кіровському районному суді. Щодо змісту. В певній частині касаційний суд дав своє тлумачення законодавства. Там відносно публічної особи, навіть касаційний суд прямо зазначив, що суд погоджується, ну, Верховний суд погоджується з думкою судді першого суду, що хоч позивач не є там, скажімо так, політичним діячем в розумінні там законодавства, проте він є публічною особою. І погодився, що межі критики відносно публічної особи є ширшими. Ну, це цікаво з точки зору юристів, я би так сказав. З точки зору фактичних, то там цікаво, що суд підтвердив фактично висновки суду першої інстанції про пов'язаних тих фірм, про які зазначав в публікації громадський контроль. Тобто фактично касаційний суд підтвердив факт, який установив суд першої інстанції. Оскільки Верховний суд, він не є судом факту, він є судом права. Тобто чи правильно застосував закон суд, чи неправильно. Ну, в даний випадок це ж входить і питання доказів. Чи правильно він встановив обставини і правильно оцінив плюс-мінус докази? Ну, чи можна це назвати прецедентом? На мою думку, це доволі прецедент, тому що суд вийшов за межі фактично оцього питання. Знаєте, є багато дискусій у юристів. Яка стаття конвенції повинна превалювати? Стаття відносно захисту інформації про особисте життя чи стаття про свободу слова. І вони постійно в Європейському суді з прав людини конфліктують. Постійно виходить одне рішення Європейського суду, де він каже, ну, тут, типу, особиста інформація, треба захистити права особи на персональні дані. А потім інше рішення. Тут газету образили, умовно кажучи, якусь, і повинні захистити її право на свободу слова. І ці два інститути постійно конкурують. Що цікаво в даному випадку, що суд не обмежився. Лише, скажімо так, сказав, що в даному випадку свобода слова важливіша. Дивіться, в мене таке запитання, буду підглядати, чому? Тому що це формулювання певне і потребує юридичних висновків. Цитування, дивіться, я розумію. Чи можна сказати, що Верховний суд своїм рішенням все ж таки саме зафіксував факт пов'язаності низки фірм у Дніпрі, причетних до освоєння бюджетних коштів на ремонтах з Геннадієм Корманом, чи все ж таки він більше про те, що розслідування не є образою честі і гідності пана Корбана? Рішення суду, ну, по-перше, Верховний суд, він прямо не встановлює обставини. Він лише, як я зазначав, дивиться, законно вони встановлені чи ні. Тобто суд встановлює або першу, або апеляційну інстанцію. В рішенні першої інстанції там було прямо зазначено, що суд я зараз, мабуть, зацитую, суд встановлює безпосередню пов'язаність. Тобто, в даному випадку, саме так суд оцінив ці докази, і саме так він зазначив. Тобто, ну, на мою думку, певні обставини, да, вони встановили. І що далі? Це вже крапка, чи у опонентів ще є варіанти розвитку подій? Дивіться, ну, теоретично, позивач може звернутися до Європейського суду з прав людини, знову ж таки, посилаючись на порушення права на своє особисте життя. Ну, і на інформацію стосовно нього. В принципі, у позивача є такий досвід. Навіть в цьому році, досить нещодавно, було важливе рішення для адвокатів в цілому, тому що вона була на користь позивача, ну, Корбана Геннадія Олеговича. Але воно важливо для адвокатів, тому що воно там встановлює певні стандарти відносно захисту прав людини при кримінальних переслідуваннях. Тобто там були встановлені певні порушення і, ну, таке інше. Дуже цікаво теж з юридичної точки зору. Тому досвід до тієї інстанції звернень у них є. Але я вважаю, в даному випадку, мабуть, шансів буде не так багато, оскільки суд в даному випадку керувався лише не тільки, так би мовити, там, межею критики чи іншим. Він встановив фактичні обставини. Тобто Європейський суд з прав людини, він завжди каже, що він не є судом четвертої інстанції. Тобто він не переглядає факти. Він лише дивиться, порушена конвенція чи ні.
Суди, я вважаю, встановили багато обставин, які б свідчили, що все нормально. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях був адвокат Василь Підлужний.